Відра, каструлі, полумиски. Тільки-но задушіть мешканці багатоповерхівки по вулиці Максима Дії. 4 у Дніпрі дістають з полиць усі ємності, що є у квартирах. Інакше кажуть, вода в помешканні стоятиме по коліно. Чергова злива стала новим випробуванням. Тепер вода не тільки в оселях, а й у коридорах. Річки зафільмували й журналісти відкритого. Цей потужний струмок не в покинутій будівлі, а в багатоповерхівці по вулиці Максима Дії, 4 Новокодацького району Дніпра. Тут понад 200 кімнат, де проживає майже 500 людей. Це вже тут третій день. Ще в квартирі, якщо хоч от сьогодні тільки почалось, то тут вже третій день йде. Бо так, от, якщо б на півчаса раніше, то все могли зафіксувати на камеру. Ну і так видно, що вона стікає, то вже стіни мокрі. Найкраща ситуація і всередині кімнат, бідкаються пожильці. Костянтин, виливаючи чергове відро, розповідає, мешкає тут все життя. Спершу з батьками, тепер з дівчиною. Нещодавно зробили ремонт. Натомість ця злива знищила його вщент. Ну, тече, виходить, от. Тут ми зняли лампочки, достали. Тут, ну, коли знімали, тут просто отак от все відро налилось. Ну, тут по шкафам, шкафи роздуються 100%, їх прийдеться міняти. Стены у нас из гипсокартона, ну они тоже, как бы, если ну, их зальет, то стена вся мокрая. Майже 15 років проживає в багатоповерхівці і Ганна Соколова. Каже, таку картину спостерігає, щойно Дніпро накриває чергова злива. Раніше більше текло по стінах у квартирах, а нині затоплює коридори. От тут, значить, в ванні було води по щиколотку. Я вичерпала 4 відра. Цей будинок, розповідають люди, наразі обслуговує жилсервіс 5. Кажуть, платіжки комунальники надсилають справно, натомість забувають надавати якісні послуги з утримання будинку. От, бачите, раз тече тут в коробку, тут замикає, коротке замикання, і кімната всередині згорає. Визивали ми їх вчора на 9-й етаж аварійку. І сьогодні був і ЖЕК, і аварійка. Вони сказали, що зроблено, устраняти ту поверхню. Там проблеми зі слівньовкою. Нам отримати коментар від жилсервісу 5 не вдалося. Кажуть, зараз з'ясовують, у чому проблема. Жильці у свою чергу додають, за цих обставин, наче глузування, об'ява на під'їзді з проханням закрити плівкою двері та прибрати речі зі сходів, бо буде ремонт. Говорять, спершу треба висушити стіни та ліквідувати плісняву, а вже потім і ремонт буде на часі. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».